Здоровенькі були, шановні друзі, з вами, як завжди, Сергій. І в сьогоднішньому відео ми будемо продовжити проходити просто шикарну гру від студії Paradox. Гра, яка захопила моє серце, думаю, багатьох із вас серце вона точно полонила. Всім нам відома Європка. Отже, шановні мої, в сьогоднішньому випуску ми будемо воювати, так як завжди. Воювати ми будемо проти сепаратистів, це кримські сепаратисти, які хочуть відновити суверенітет Кримського ханства, а також будемо воювати проти молдовської держави за повернення Бесарабської області. Це буде досить довгенька війна, відразу ж таки кажу, відео я поділю на дві частини, щоб файно вам змонтувати, щоб додати там музику або ще щось. Тож, відео вийде в один день, сподіваюся, воно вам сподобається, якщо сподобається, не забувайте ставити лайки, так як це дуже важливо. Така в нас геополітика склалася станом на 1762 рік, тож, шановні мої, можу сказати, ця війна проти Молдови та їхніх союзників, таких як Іспанії, дуже важлива для нас. А за нас воює Валахія, Греція, Прусія та наш васал Черкесія, проти нас воює Молдова, Іспанська держава та їхні всі ті колоніальні країни. Перша битва в Києві завершується для нас успішно, ми збираємо потихеньку свою армію, так як дуже важливо мати величезну армію, щоб протистояти з одного боку проти кримських сепаратистів, а з іншого боку протистояти проти великої іспанської, не знаю там, армії та молдовських таких маленьких військ. Війна, чесно, дуже важлива для мене, якщо мені вдасться це все добре провернути, то таким чином ми зможемо повністю приєднати всі західноукраїнські землі до нас, а до держави як Гетьманщина. А що в свою чергу повністю дозволить сконцентрувати свою увагу на підкоренню цих сепаратистів та поверненню Луганської та деяких областей від Російської імперії. А стосовно середини держави, то можу сказати тут наступно. Подивіться, в нас є такий евент, який допоможе нам снабжати сословія казаків. Ми, звісно ж, його приймаємо. Тепер треба нам якомога більше і ефективніше, якнайшвидше, точніше вибивати цих сепаратистів, які є тепер на сході України, також в частності в Криму, Херсонської області, Запорізької, Дніпропетровської області. Мої союзники воюють проти ворога, час від часу різні держави, європейські маленькі герцогства допомагають нам у фінансовому плані. А можу сказати, добре, якщо це в нас і так буде добре складатися і надалі, то думаю, в нас буде велика вірогідність того, що ми вийдемо з цього конфлікту сухим із води. А стосовно сословія, багато хто мені писав, чому ж я таки не даю сословіям землі. Тому що, подивіться, землі я їм, звісно ж, віддаю, але завдяки різним евентам, досить таким прикрим, ці сословія втрачають свій вплив і різні такі нюанси. Тож, а я даю їм і грошей, я даю їм і земель, але цього виявляється замало. Можу сказати наступно, ми потихеньку робимо націоналізацію всіх провінцій, які ми захопили в попередньому випуску. Також проводимо релігійне єднество, тобто повертаємо до православної віри всіх провінцій, наносимо, точніше, не само православ'я, всіх провінцій, які ми захопили від Кримського ханства. Не встигли ми повернути Крим, як уже Молдова оголосила нам війну. Я не скажу, що ми оголосили війну Молдові, тому що так не було. Все ж таки вони за допомогою іспанських союзників насмілилися нас дати нам виклик. Війна проти Молдови була б дуже легко. Я б, напевно, і не покликав всіх своїх союзників, Велику Прусську державу, я б з легкістю їх і переміг. Так як, подивіться, це відбулося тепер у битві як Придністров'я. Але так не так сталося, як гадалося, я й не думав, що я буду воювати проти молдовської держави так швидко з одного боку, так як дуже добре було підготовитися до самої війни. Що ж хочу сказати наступне? Наступне можу сказати, шановні мої, що нам потихеньку треба якомога найшвидше проводити мобілізацію, а також окупацію молдовської землі, іти на захід, іти на Балкани, воювати проти іспанців, а також їхніх військ та союзних військ, тому що якщо ми не зможемо перемогти Іспанію в сьогоднішньому випуску, то фактично пиши пропало. Ця війна важлива, якщо ми її програємо, то для нас буде це катастрофою. Подивіться, перші бити проти іспанських військ за допомогою Прусської держави вже готуються на Балканах, тобто на сучасній Болгарії. Я спробую потихеньку проводити окупацію Молдови, збирати війська в один кулак. У нас є 25 тисяч рекрутів, у нас є 1000 золотих. Є в нас стабільність, яка є плюс 3, корупція зростає, на превеликий жаль, плюс 16% престижу і 78% республіканських традицій. Перша битва в Софії проти угорських та іспанських військ за допомогою прусської та грецької армії. На щастя, ця битва закінчується для наших союзних військ успішно, хоча, подивіться, їм прийшла допомога,
І від цієї допомоги буде важливо залежати майбутнє, можливо, навіть цілої нашої кампанії проти іспанського королівства або там іспанської держави. Битва Софії дуже важлива і дуже важка, так як я, наскільки я бачу, грецькі та прусські війська не можуть впоратися проти них, але, на щастя, завдяки географічному положенню їхніх військ, які вони розташували, вони змогли перемогти у першій битві ворога в дуже важливий такий для нас момент. Взяття Бессарабії є ключовою провінцією, яка є ключовою провінцією, є досить важливим аспектом у цій війні. А боремося ще із однією армією іспанців. На щастя, ця армія знову ж таки програла в цій битві свої позиції. І фактично потихеньку пруська держава буде звільнювати Грецію, буде звільнювати Болгарію, яка тепер перебуває під контролем великої грецької держави. А ми в свою чергу будемо брати Бессарабію, тому що і так є в нас мінус 28 очків переможних в взятті Бессарабії. Ну, фактично, за чого розпочалася ця війна. Я не знаю, куди ми будемо спрямовуватися і наскільки випуски по Європі будуть у нас продовжуватися за Гетьманщину, але ви самі прекрасно розумієте, ми вже і так багато чого змогли досягти, взяли багато провінцій, я не знаю, шановні мої, там від майже всіх своїх ворогів, всіх своїх політичних опонентів. А російська держава також воює проти таких маленьких середньоазіатських країн, як Хіва. Тож на сході в нас більш-менш спокійно, тому що російська імперія заклопотана війною своїх там на Близькому Сході, на Далекому Сході, не знаю, але добре, що вона воює і поки що нас не чіпає. Іспанія бере контрнаступальну ініціативу, і від цієї ініціативи буде залежати, чи зможемо ми все ж таки виграти війну. 8 переможних очків дало нам те, що ми взяли Бессарабію. Тепер, після взяття Бессарабії, будемо потихеньку знищувати маленькі численні війська, їхні дивізії, які будуть розкидані по всьому театру бойових дій, іспанські в частності, або там, можливо, навіть і угорські, щоб виграти цю битву. Колись Угорщина була нашим союзником. Після того, як Іспанія взяла все ж таки велику ініціативу, як і в Європі, так і в Новому світі, Іспанія, фактично, можу сказати, на даний момент у 1763 року є найсильніша держава в віртуальному світі, в світі Європа 4, тому що вони контролюють майже весь новий світ, а це всю Бразилію, всю, не знаю, там, шановні мої, Чилі, Аргентину, Венесуелу, а також Мексику і різні маленькі країни, в частності, частково Сполучені Штати Америки, точніше, сучасні території Сполучених Штатів Америки. Дуже велика держава, яка має багато своїх колоніальних таких провінцій і в Африці, і в Тихому океані. Тепер давайте подивимося, що ж у нас відбувається з цими кримськими сепаратистами. Грецькі сепаратисти та, точніше, грецькі претенденти та кримські сепаратисти воюють в Азові. А важлива осада міста в Прусії, поки що все спокійно, я не можу побачити, де ж ділися пруські війська. Як я казав, це відео буде розділено на два такі відео, які я постараюся випустити в один день, показати вам, не знаю, хороший хоча б монтаж. Так як чим менше відео буде виходити за часовий такий проміжок, тим краще мені це оброблювати, показувати вам, додавати може якісь нові нюанси, щоб радувати ваше око і милувати ваш слух. В всякому випадку, будемо бачити, чи така ініціатива вам сподобається. І так, шановні мої, іспанська армія бере ініціативу в свої руки. Важлива битва в Румунії. Подивимося, чи ми зможемо виграти проти 17-тисячної армії іспанської держави ось цю битву. Дуже маю велику надію, що їм ніхто не прийде на допомогу, ми знищимо їхні дивізії, хоча навряд чи ми зможемо це зробити, тому що 58-тисячна армія вже рухається в бік наших військ. Це катастрофа. Ми перемогли ось цю 17-тисячну армію, але, на превеликий жаль, ні білого міру, ні фактично втікнути тепер нас шансу нема. Тож, можу сказати, ми попали в западню, ми попали в осаду. Ось такий невеликий удар по наших військ сильно деморалізував наших союзників, що, в свою чергу, на деякий час вибило Україну із цієї війни. А ще плюс до того, до повного щастя, можу сказати, навіть так, в Греції відбувається повстання, там править Рейнський совіт, різні претенденти воюють, подивіться, Гетьманщина трошки виходить із ігри, а пруська держава знову ж таки йде на Балкани, в Румунію, в Болгарію, щоб боротися проти іспанців. Потихеньку будемо наверстувати ті всі втрати, які ми отримали в битвах, будемо набирати нову армію, яка спробує взяти ініціативу в свої руки і відбити ворога.
Не знаю, що з цього вийде. Будемо дивитися, чи зможемо ми взяти ініціативу в свої руки. І так, шановні мої, грецька армія якось проводить свої контрнаступальні операції. Вони воюють як і проти іспанців, угорців та молдаван, так і проти своїх претендентів, болгарських сепаратистів, а також османських сепаратистів. Дуже важлива війна. Наразі Україна також воює проти кримських сепаратистів, Молдови, Іспанії та їхніх союзників, таких, не знаю, як колоніальних держав. Важлива війна і важливі битви нам намічаються. Як ви бачите, на Близькому Сході суттєво змін ніяких нема. Іспанія продовжує тиснути на Грецію. Сподіваюся, що мої союзники не здадуться в цій війні і фактично вистоять у ній. Будемо дивитись, як буде складатися політика та позиція нашої держави. Потихеньку збираємо в Вінниці всі армії, всі дивізії, які в нас формувались, і ще будемо старатися якомога більше брати собі, не знаю, артилерії, тому що від артилерії багато що залежить. Так як не доводиться брати в осаду великі міста, тож доведеться, чесно кажучи, використати багато артилерії, багато своїх кінноти, так як у нас сослові і козаки мають величезні перспективи, великий престиж у державі, цінуються вони добре, це і не дивно, тому що чим більше має влади козаки, тим це краще, адже 15% знаєте, сили бойового духу та дисципліни козакам, кінноті, це багато про що значить, особливо в битвах. Так, шановні мої, на дворі 1764 рік іде війна вже десь приблизно 2 ігрових роки. Збираємо свої війська і надалі. От подивіться, важлива битва знову ж таки на румунській землі. На щастя, Валахія та Греція, грецькі війська беруть ініціативу в свої руки, вони перемагають іспанців. Пруська армія йде їм на допомогу і подивимося, як буде складатися тепер взагалі вся політична обстановка навколо нас. Взяття Бессарабії – ключове завдання. Я постараюся взяти Молдову як своїм васалом, але навряд чи мені вдасться це зробити. Пруська армія знову ж таки вторглася, ну і має битву з іспанським військом. І важливо, якби, знаєте, Пруся перемогла, тому що, подивіться, в даний час, на щастя, на велике, точніше, нещастя, війська пруської держави програють по всіх позиціях. Це просто катастрофа. Це неймовірно те, що вони програють битва, ось ця дуже важлива битва, і вони в ній програють. Заключити мир не вдається з ворогом, 14% переможних очків є лише на нашому боці. Якщо Пруся вийде із цієї війни, то для нас це буде крах. Я не буду впевнений, що ми зможемо закінчити цю війну хоча б на білому мирі. І думаю, що це закінчиться для нас поразкою. А поразка для України в теперішні часи дуже невигідна, тому що ми і так досить непогано трималися до цього часу, коли ще був живий Богдан Зиновій Хмельницький, але тепер часи Хмельниччини пройшли і доводиться мати справу з новими державами, в частності це Австрійська держава, яка хоча ми і перемогли її в попередніх випусках, а також Іспанія, яка розширила свій вплив на Європі, на Близькому Сході і прямує своїми, ось подивіться, такими поглядами на схід Європи. Що, шановні мої, програє іще одна армія Валахії, вони програють цю важливу битву, не знаю, що це буде в наступному випуску, але я сподіваюся, що в даному відео я хоча б спробую утримати ті позиції, в яких ми маємо тепер. Збираємо, а що ж нам залишається робити, всю армію, яка є в наявності, і ті дивізії, які в нас формуються. Хоча б є в нас якісь золоті, це дає надію на те, що від дефолту ми страждати точно не будемо. Не подобається мені той фактор, що кримські сепаратисти мають майже 100-тисячну армію, вони взяли Запорожку, Херсонську область, Дніпропетровську, також Луганську та частину Донецьких областей. А точніше Луганську не взяли вони області, тому що вони перебувають під кладом Російської імперії. Ну, але не суть. Суть в тому, що мені доведеться ще багато що працювати, аби взяти верх як над сепаратистами, так і над ворогом. Думаю, шановні мої, це відео потихеньку буде підходити до кінця. Так, як я і казав на початку випуску, я розділю його на 2 випуски, а спробую ці відео випустити в один день, а щоб ви таким чином змогли насолодитися більш-менш якісним, не знаю, контентом. В всякому випадку, дуже чекаю на те, що ви відповісте мені і як ви будете реагувати на таку мою ініціативу. Ну що, шановні мої, ось на такому етапі закінчується наша війна. 11 переможних очків є на нашому боці. Можу сказати, досить непогано ми ведемо війну.
Прусія готується до нового походу проти іспанських військ, сама ж Іспанія майже взяла всю Грецію. Погано складується для нас позиція, а йдемо ми ж в свою чергу, армія Гетьманщини іде звільнювати Херсон, Берду та схід України. Тому що якщо кримські сепаратисти будуть розвіювати свій вплив на Україні, на східній Україні, то це закінчиться для нас не менш драматично. Я дякую за перегляди, дякую за те, що ви залишаєтеся закарпатським геймером. До побачення всім та хай вам щастить!